8 на годинниках. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. Ще шестеро поранені. Супротивник 30 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил на передовій. Уздовж всієї лінії розмежування застосовував потужні міномети та гранатомети. Найбільш напружено було біля Пісків, Опитного і Кримського. Наші захисники відповідали на атаки. За даними розвідки, ліквідовано двох ворогів. Конопель на 2 мільйони гривень знищили поліцейські на Кіровоградщині. 6 ділянок із зіллям виявили в Новомиргородському районі у лісосмузі. Правоохоронцям знадобилося 2 доби, щоб вручну випалити майже 15 тисяч кущів. Слідчі встановили, що попередню землю для конопляних плантацій культивували. І тепер з'ясовують, хто ж вирощував у лісі наркотик. Понад 800 літрів спирту виявили правоохоронці на Вінниччині. За рішенням суду обшук провели на території одного з підприємств Могилів-Подільського району. Там на складі правоохоронці знайшли алкоголь, розфасований у 30-літрові каністри та 200-літрові діжки, а ще вантажівку із понад 100 порожніх бочок. На Житомирщині загубили 59 печаток дільничих комісій. Йдеться про виборчий округ номер 66 міста Малин. Як повідомляє громадська мережа «Опора», печатки загубились у 2014 році під час передачі на зберігання після парламентських виборів. Тепер їх вважатимуть недійсними, а замість них будуть виготовлені нові. Вони відрізнятимуться від попередніх зображенням літери «Д», тобто дублікат. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний адміністративний суд. Відповідне клопотання подала Аграрна партія України. Там наполягають, ЦВК порушила закон, адже постанова про порядок партії бюлетені ухвалена всупереч нормам, оскільки в жеребкуванні брали участь не всі політичні партії, залучені до перегонів. Представники ФЕМІДи підтримали скаргу політичної сили, і тепер ЦВК зобов'язано провести нове жеребкування позицій у списках. У Центрвиборчкомі заявили, що оскаржуватимуть це рішення у Верховному суді, оскільки вже надруковано понад 5 мільйонів бюлетенів. Лише 5 поліцил проходять до Верховної Ради. Такі дані соцдослідження, яке провів Інститут аналізу та прогнозування. Інші партії та об'єднання шансів практично не мають. Докладніше далі. Згідно з опитуваннями соціологів, якби вибори до Верховної Ради відбулися в найближчу неділю, голоси українців розподілилися б наступним чином. Реальні шанси увійти до парламенту мають 5 партій. Найбільший відсоток голосів серед тих, хто візьме участь у голосуванні – 43. Їх отримує партія «Слуга народу». 13,5% респондентів готові підтримати опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Батьківщина Юлії Тимошенко – третя у рейтингу. Її підтримують 8%. Далі партія Петра Порошенка – Європейська солідарність. За неї готові проголосувати теж майже 8% виборців. Замикає п'ятірку лідерів «Голос» Святослава Вакарчука. Поліцилі довіряють 7,5% українців. Українці потребують якісного медичного обслуговування. Про це заявила народний депутат опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська під час візиту до Світлодарської міської лікарні на Донеччині. Медзаклад розташований майже впритул до лінії фронту. Частина його зруйнована ворожою артилерією. Крім того, після початку бойових дій пацієнтів тут значно побільшало, адже сюди приїздять із селищ, де немає своїх лікарень. 5 років живуть на війні. Ну, кожен день працюють. Каждый день идут, спасают и защищают людей. И не сдаются. И верят в то, что мир обязательно вернется на нашу землю. Сегодня мы обсудили вопросы реформы здравоохранения, реформы защиты мирных людей, пострадавших от войны. И мы точно знаем, что реформу Супрун нужно отменять, а людям сегодня дать возможность получить качественную медицинскую защиту, что пенсионную реформу, извращенную реформу, которая сегодня отбирает у людей законно заработанные пенсии, мы также отменим. Тисячам жителів Кропивницького приходять квитанції з боргами за електроенергію і з попередженням про відключення послуги. Люди запевняють, гроші вносили справно. Звідки ж взялися за хмарні суми, з'ясовувала Олена Бринза. Ну, ми намагаємося кожного місяця вчасно платити, щоб ніяких заборгованостей у нас не було. І тут раптом така цікава
депеша, що це за гроші, звідки вони взялися, ну, здивування. Попередження про відключення електроенергії Ольга Краснопольська отримала днями. У квитанції зазначено, у неї борг 400 гривень та вже нараховується пеня. Це після новорічних свят відбувалося і люди ще в якомусь святковому запалі. Я думаю, що більшість не побачила ніде ніякої інформації. Це тільки роздратування викликає. І я так думаю, що якщо ви зайдете зараз в цей центр, там таких людей, як я, більшість. Такі ж проблеми, як у Ольги, з'явилися ще у 10 тисяч абонентів. У всіх борг виник через плутанину з номерами рахунків за спожиту електроенергію. Причина – спочатку цього року у місті змінили постачальника послуг. А отже, і номер рахунку, за яким потрібно було сплачувати. Містяни про нововведення дізнались запізно, тому платили за старими зразками. Через це і з'явився борг. Наразі в сервісному центрі через плутанину з рахунками щодня черги. Мені прислали письмо, що борг є. Я звернулась вчора, сказали прийти з паспортом, з кодом, все, я прийшла. Компанія-постачальник своєї провини не бачить, запевняє, інформували, як могли. Крім телебачення, радіо, були засідання в обласній державній адміністрації за присутності різних мас-медіа, це і печатні, друковані видання, телерадіо. Тому сказати, що споживачі не знали такого, я б, чесно кажу, це не вірю. Ці платіжки відрізнялись, вони мають нібито схожий характер, але відрізнялися логотипом нашим, де ми вказували, що нова компанія, нові рахунки, платежі повинні йти на нову компанію. Постачальник уже попередив споживачам, які не врегулюють ситуацію з боргом, таки можуть відключити електроенергію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Поблизу узбережжя Тунісу затонув човен з мігрантами. За попередніми даними, на борту перебували щонайменше 86 осіб. Коли судно тонуло, це помітили туніські рибалки та поспішили на допомогу, однак витягти з води вдалося лише чотирьох. Один з врятованих, біженець з Кот-д'Івуару, помер пізніше у лікарні. Решту тих, хто перебував на човні, розшукують. В Каліфорнії стався землетрус найбільший за останні 20 років. Нарахували близько сотні підземних поштовхів, найпотужніший з яких магнітудою 6,4. Пошкоджено нафтогони та лінії електропередач, в горах камінням завалено дороги, спалахнули пожежі. Сейсмологи попереджають про ймовірність нових поштовхів. Польща та НАТО підписали угоду про співпрацю у сфері кібербезпеки. Йдеться, зокрема, про створення цілодобових контактних пунктів, завдання яких – знаходити порушення. Крім того, передбачено розробку систем раннього попередження про загрози та консультативну експертну підтримку. Нагадаю, 5 лютого за рекомендацією НАТО польське Міноборони створило війська оборони кіберпростору. У Києві з'явилася перша смарт-вулиця. Ділянку завдовжки майже 200 метрів реконструювали за кошти приватного інвестора і обладнали технологічними ноу-хау. Автори ідеї кажуть, що врахували всі потреби сучасного жителя столиці. У цьому переконалась Ольга Клюєва. Вулиця майбутнього з'явилась посеред символів минулого. Сучасний житловий комплекс в оточенні мікрорайону занедбаних хрущівок. Але ця ділянка вулиці Солютна – справжній еталон технологічності та екологічності. Інновації тут в прямому сенсі на кожному кроці. Розумні лавочки. Наприклад, якщо вам потрібно підзарядити свій смартфон, це лавочки, які обладнані сонячними панелями і дають можливість підзарядити, наприклад, свій телефон або смартфон. Задача про побудову цієї вулиці була зробити її комфортною, зробити її безпечною та зробити певним еталоном для розповсюдження цього досвіду на решту вулиць у нашому місті. Екологічний сухий фонтан, велодоріжки, зарядка для електромобілів і особлива гордість у цей датчик вимірювання якості повітря. Показує содержання кислорода, хвилі, хімікатів, всіх видів речей. До реалізації проєкту залучили іноземні та українські стартапи. Зокрема, підзарядження телефонів від сонячних панелей розробили вітчизняні винахідники. Контролюють безпеку на вулиці 12 камер, які розпізнають обличчя та номери машин. Також встановлена кнопка екстреного виклику, яка увімкне сирену та з'єднає з поліцією. Місцеві мешканці вважають, що від нападу вандалів дива вулиця захищена. Я не думаю, що це велика проблема, тому що вандали є у будь-якому місці, у будь-якій країні. Ця еталонна ділянка обійшлася інвесторам у півмільйона гривень. Керівництво міста обіцяє, що згодом такі розумні вулиці з'являться і в інших районах столиці. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.